За повідомленнями синоптиків, в Україні 28 лютого без опадів, уночі та вранці місцями туман. Температура у східних областях вночі 1-7 морозу, у день 2-7 тепла. У західних та одеських областях вночі від 5 тепла до 1 морозу, в день 11-17 тепла. На решті території вночі від 2 тепла до 4 морозу, у день 5-12 тепла. Вітер переважно південно-східний 3-8 метрів за секунду. По Київщині 28 лютого вночі від мінус 1 до плюс 2 градусів, у день від плюс 6 до плюс 11. Хмарно з проясненнями. Без опадів, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. У Києві вночі плюс 1, мінус 1, у день плюс 7, плюс 9 з проясненнями, без опадів.